Наприкінці лютого приватний підприємець Михайло Івонін залишився в Родонецьк та переїхав до Кам'янець-Подільського. Каже, думав про відновлення підприємницької діяльності, якою займався в Сєвєродонецьку. Втім, не склалося. Само производство у нас. Саме виробництво у нас і великовантажне, і та хімічне виробництво було, яке потребує реакторів синтезу, дозвільних документів, витяжок, лабораторій. Тож Михайло Івонін знайшов новий для себе напрямок. Говорить, сама війна підказала, куди рухатися далі. Наші города. Оскільки наші міста зараз руйнують, то доведеться поновлювати це все і відновлювати треба швидко. Звідси виникла ідея створення екологічно чистих і зручних для життя будиночків, які швидко будуються. Чистих, удобних для життя. 2 місяці роботи над конструкцією та проєктом, і перший будиночок готовий до експлуатації. В ньому зараз і розміщується офіс будівельної фірми приватного підприємця. Можна легко, без будь-якої підготовки і без якихось кранів побудувати. Може збудувати кожна людина. І друге, конструкція самого будиночка не передбачає те, що потрібно робити зовнішню та внутрішню обробку. Такі будиночки можуть бути будь-якими за площею та поверховості. Збираються вони як лего-конструктор, швидко та легко, розповідає підприємець. Наразі на будівельному виробництві Михайла Івоніна працює 6 вимушених переселенців Сєвєродонецька. Разом з ними вже доробили конструкцію, докупили необхідне обладнання і готові до замовлень. Олена Коновалова, новини на Суспільному, Хмельниччина.